приїхали до нас. Вони зараз нам подадуть дух отої дивовижної, красивої землі, багатого краю на національності. Там понад 100 національностей проживає в дружбі, в мирі і в спокої в Закарпатті. Зараз я почую і українські пісні, і угорську. На сцену запрошую лауреатів міжнародних і сибирських конкурсів Мирославу Копенець і Олександра Товпта. Але спочатку буде Мирослава. Oh.
речі, між різними національностями не було. І одна з найвідоміших пісень угорських – це балада, називається «Лелека». В ній говориться про глибоку філософію між тим, як лелека прощається із своїм гніздом, але він весною повернеться. А людина, коли прощається з рідним домом, вона уходить в той край, де немає ні ревнощів, ні кохання, ні зворотнього шляху.